Заборона російських пропагандистських телеканалів «Russia Today» та «Спутник» стала для Євросоюзу безпрецедентною. Раніше Брюссель ніколи б на це не пішов. Свобода слова тут – це свята святих. Та після брутального широкомасштабного нападу Росії на Україну вкотре стало зрозуміло – журналістикою російські медіа не назвеш. Там навіть слово «війна» заборонене. То ще 1 березня на так звані ЗМІ наклали санкції, зупинили мовлення на всій території Євросоюзу. Кремль не здавався, пішов у суди. І ось суд ЄС виніс рішення, відкинув усі скарги рашистів. Справа «Russia Today» Франція проти Ради Європейського Союзу спільно з Королівством Бельгія, Республікою Естонія, Республікою Франція, Литовською Республікою, Латвійською Республікою, Республікою Польща, Єврокомісією, а також представництвом ЄС з питань закордонних справ та безпеки, трибунал оголошує, що справа розглянута і позов відхилений. Суддя пояснив, закриваючи «Russia Today», Євросоюз не порушував свободу слова. Навпаки, це рішення служить інтересам європейського суспільства, бо мова про заборону систематичної російської пропаганди на території Євросоюзу. В Кремлі відреагували традиційно – погрозами. Зрозуміло, ми вживаємо та вживатимемо аналогічних заходів тиску на західні ЗМІ, що працюють у нашій країні. Ми так само не дозволятимемо їм працювати в нас. Як менше не стало. Російські пропагандисти просто повідкривали нові медіа та вебсайти. І вже звідти пробивають мізки. ЄС для протидії їм цього літа ухвалив новий кодекс щодо боротьби з дезінформацією. У нас є понад 30 підписантів. Це удвічі більше, ніж у старому кодексі з 2018 року. Сюди входять і великі платформи, такі як Meta, TikTok, YouTube та Twitter, і менші гравці, а також додатки для спілкування, такі як WhatsApp. Долучилися громадські організації, цифрові провайдери та фактчекери. Усі ці платформи будуть зобов'язані дотримуватися нових правил. І важливо те, що ті, хто виконуватиме правила і боротиметься з дезінформацією, робитимуть внесок у підтримання фундаментальних прав людини та цінностей. А ті, хто не дотримуватиметься, потраплять під санкції, наприклад, будуть оштрафовані на 6% від їхніх оборотних коштів. Згідно з новими європейськими правилами, рекламувати фейки буде заборонено. Аналізувати, як проштовхуються ті чи інші новини, зможуть не лише самі співробітники соцмереж, а й зовнішні комісії. І хоч зараз команди від Євросоюзу не такі великі, як проплачені Кремлем тролі, у Брюсселі упевнені в успіху свого проєкту. Бо ця війна об'єднала проти Росії не лише уряди, а й великі бізнеси та технологічні компанії. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко для єдиних новин. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».